Квартира Любові Василівни через вибух постраждала чи не найбільше. За 2 тижні повністю зруйновану стіну відбудували майже наполовину. Жінка зараз живе у доньки, а до своєї квартири приходить щодня допомагати будівельникам. Потихеньку обдирає старі шпалери та заздалегідь готується до ремонту. Треба ж і ремонт робити, і все. Хто ж буде тобі там і обдирати, і виносити мусор, усе. Це ж самі робимо. Таких квартир на поверсі ще 3. Їх господарі сьогодні мешкають у родичів. Після вибуху власникам зруйнованих квартир виділили та виплатили матеріальну допомогу. На ремонт своєї квартири Любов Василівна отримала 20 тисяч гривень. І стіни, і окна, і все повилітало, все. Стінку кладка і по одному стеклу ставили, ну це ж будемо міняти на блоки. Замінено було 130 квадратних метрів скла в цьому будинку, і який знаходиться поруч. Також було використано 150 метрів плівки, якою закрили металопластикові вікна. Оцелено тільки 2 сім'ї, які проживають в гуртожитку, а інші розійшлися по своїм родичам, знайомим. Тому в найближчий час, я думаю, там місяць і люди повернуться до себе додому. Рішенням міської ради на матеріальну допомогу мешканцям виділили 101 тисячу гривень, власникам 4 квартир по 20 тисяч та ще 3 по 7 тисяч гривень. Сьогодні на поверсі відновлюють перестінки, потім встановлять двері. На завершальному етапі обіцяють відновити електропостачання. Зараз світла немає у всьому правому крилі будинку.